Вітаю, Харків, 367-ма доба так званої операції. Це у діда холодильник. Консервація. Тут теж консервація і крупи. Я храню на вулиці, менше жучків заводиться, всякого мотилька і все. Так, зараз я буду опускатися в свій бункер. Це велосипед, він не мішає мені, тому що дивіться, в мене ляда така от. Бачите, закрилася. І вона піднімається, раз підняв, завжди відкрита, тому що треба швидко спуститись в бункер. Зараз я буду спускатися в бункер. Так, я розворачуюсь і як рак задом спускаюся. Бачите? Це такі ступеньки. Зараз я вам світ зроблю. Бачите? Це арматура. На вуглах у мене арматура. 2008 рік, коли були вже проблеми в Грузії з ворогом, дід почав цей підвал, я його називаю бункер, бачите, арматура товста, 20 чим-то діаметр, вона і не скользить. І ступеньки, бачите, сухі в мене. Я потроху опускаюся. От. І трошки розвернуся. Мені треба закриваю, бо зараз хоч і тепло, у мене така от ширма. Закриваю, бачите? Так. Земля. Нельзя бетонувати. Тут земля. Так, це теж консервація у діда, що він не пропаде. А це ось я показую. На рівні обличчя це банки стоять тут. От один ряд, другий ряд і вверху третій ряд. Це такі банки. Їх дід робив коктейлі з них. Ще й бутилки, ну. Зосталися, ну, наповнені, надо, треба буде їх перебрати деякі. Так, а зараз я йду, ширина 2 метри. Бачите, така ширина. А ось і лимон. Бачите, лимон новогрузинський, цвіте. Чому я сплю під лимоном? Це картошка, запах. Трохи є запах. І пиль даже. Я листя мию, тому що пиль дід туди-сюди починає бігати. А це леопард. От такий леопард. Так, я виключу свій акумулятор. Так, а включу. У мене є. О, включу такий світ. На що його садити? Акумулятор. Отакий леопард покривало захищає старого. Так. Ну, це каламандінчик у мене є. Отакий ось, бачите, ягода. Глаза тішить. Він не цвіте, тому що ще сонця мало. Так, о, я сів. І тут тоді до консервації повно. І банки пусті береже. А ось пригодяться. Так. А ось і сам бункер. Бетон. Заганялися штирі. Крепилася опалубка залізна. І заливався бетон. Бетон мішали вручну. Бачите, ось полоси поставалися. Це до палубки, от.
Вот такая опалубка была на 500. И он аж до самого верха. Ряды, ряды, ряды. И он даже штыри деякі позаставалось, дети не успели вытащить их. Спешил. Треба было выкопать кубів 10 земли. Это целый КАМАЗ. Перенести ее. А потом уже робити опалубку. Ну, а сейчас с каламандина можно так, старый будет потроху тішитись и засыпать. Ягодка уже пора зривати, она уже вызрела такая все. Но мне погано, бачите, что пыль, такая пылюка в подвале, она дыхать, кашель у деда начался. Поэтому хоть якась дезинфекция старого, краще держати. Сейчас я его поближе поставлю, чтобы на бачили вы. О. Це лимон новогрузинский. Весь в квітах. Весь. И одни квіти распускаются, падают, другие квіти цветуть. И запах. Запах жасмина. Как будто кто-то мне тут духи розбризав. Дякую, що з дідом видержимо. Рік продержились, і ще рік, і все. Дякую, що були з дідом. До зустрічі. Дякую за леопарди.